КНП «Нижньоапшанська лікарня Солотвинської селищної ради» починає надавати пацієнтам Солотвинської громади за направленням сімейного лікаря Центр медико-санітарної допомоги Солотвинської селищної ради безкоштовні послуги з проведення ультразвукової діагностики на сучасному УЗД-апараті, закупленому в рамках транскордонного проєкту «Комунікація – це ключ». Вже з 25 липня поточного року у нас будуть проводити діагностику висококваліфіковані лікарі. Для пацієнтів з направленням від лікарів іншої форми власності, ФОП або іншої громади, послуги будуть надаватися платно. На пацієнтів чекають комфортні умови у відокремленому приміщенні, привітний персонал та важливе ставлення до відвідувачів.